Науковиця висаджує рослини стрункими рядами, налаштовує режим освітлення, перевіряє через 3 місяці різницю в розмірах листя. До чого тут вибір спорту, яким ти хочеш займатися, та акваріумні рибки? Ти дізнаєшся із цього відео. Навколо нас постійно відбуваються всілякі процеси. Рослини ростуть, сонце світить, машини їздять дорогами. Усе взаємопов'язане. Одні явища так чи інак впливають на інші. Ми спостерігаємо, що восени, коли світовий день стає коротшим, дерева втрачають листя. А влітку, коли сонця достатньо, на деревах багато зеленого листя. Але наскільки дійсно світло сонця впливає на розвиток листя рослини? Можемо припустити, що для росту листя потрібне сонячне світло. Таке припущення називається гіпотезою. Щодо створення наукових гіпотез є кілька вимог. Гіпотеза повинна мати альтернативу, тобто світло або потрібне, або не потрібне для росту листя. Гіпотеза має бути такою, щоб її можна було перевірити. Ми, звісно, можемо припустити, що для росту листя потрібні інопланетяни, які розповідають рослині казку. А чи можна це перевірити? Якщо ні, це не наукова гіпотеза. Як зрозуміти, що наше припущення є слушним? Для цього потрібен експеримент. А що це таке? Це контрольована зміна умов для перевірки властивостей та ознак об'єкта. Ми можемо посадити кілька рослин і налаштувати їм різні режими освітлення. Одну рослину поставити на підвіконня, а другу – під коробку. Для експерименту важливо, щоб усі умови, крім однієї, були незмінні. Тобто температура, ґрунт і режим поливу рослин однакові. А от освітлення різне. Оцінімо результат. Подивися на рослинки через місяць. Чи є між ними різниця? Листя рослини, що росла без освітлення, засохло та відпало. Тоді як рослина на підвіконні продовжує тішити око зеленню. Отже, гіпотеза про те, що для росту рослин необхідно достатньо освітлення, підтвердилася. Окрім перевірки властивостей та ознак об'єктів, експерименти використовують для покращення різних процесів. Припустімо, маємо рецепт торта. Торт солодкий, м'якої структури, і все було б чудово, але він повзе в різні боки під власною вагою. Як би нам його покращити? Можна змінити рецепт. Додати більше або менше яєць. Змінити товщину коржа. Збільшити температуру випікання. Ці варіанти і будуть нашими гіпотезами. Щоб отримати найкращий торт, доведеться провести серію експериментів. Спекти багато тортів за різними варіантами рецепта і перевірити, яка з гіпотез буде правильною. У твоєму житті багато простору для експериментів. Наприклад, вибір спорту. Хіба не експеримент? Гіпотезою є припущення. Від занять фігурним катанням я отримую море задоволення. А перевіркою гіпотези – відвідування пробного заняття. Подумай, які ще експерименти ти можеш самостійно реалізувати. Ось кілька пропозицій. Досліди, о котрій треба лягати спати та прокидатись, щоб почуватися бадьоро вранці. Визнач, чи посміхатимуться люди тобі частіше, якщо ти частіше посміхатимешся їм. Деякі процеси складно дослідити в реальному житті. Дещо ми не можемо побачити неозброєним оком, як-от рух планет або частинки пилу. Дещо займає дуже багато часу.
Наприклад, найстаршому дереву України – маслині Геродота, що росте в Нікітському ботанічному саду, близько 2000 років. За цей час встигло змінитися 100 поколінь людей. Для того, щоб досліджувати такі процеси, використовують моделювання – метод дослідження, де об'єкт вивчення замінюють моделлю. Модель – це відображення реального об'єкта, процесу чи явища. Наприклад, акваріум – модель озера. Подумай, моделі яких явищ та ситуацій зображені на екрані. Це – аварійне гальмування. А це – формікарій – модель, за допомогою якої досліджують соціальні відносини між мурахами. Тож, що об'єднує дівчину, яка вирощує рослини в різних умовах, тебе під час вибору хобі та власника акваріума? Ви всі досліджуєте навколишній світ. І це прекрасно. Запам'ятай! Припущення щодо взаємозв'язків процесів або явищ називається гіпотезою. Метод дослідження, за якого об'єкт вивчення замінюють на модель, називається моделюванням. Контрольована зміна умов для перевірки властивостей та ознак об'єкта називається експериментом. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!